10 тисяч людей залишилися без води у двох військових містечках на Дніпропетровщині. У кранах або порожньо, або з них біжить брудна вода. Таке вже триває понад місяць. Чому виникла проблема та чи долають її, дізнавалися наші кореспонденти. Кранів, звісно, води нет. Вода у військовому містечку Черкаській з'являється тільки двічі на день – на 30 хвилин вранці і ввечері. Тож люди встигають набрати лише по кілька літрів. Якщо літр приблизно півтори хвилини набирається, скільки можна за 20 хвилин набрати води? 20 хвилин – це подача води. До того ж, вода то і ржава, то з піском. Бойлери, пральні машини, фільтри – все виходить з ладу. От у мене, допустимо, вода біжить, у кухні біжить така вода, там світлія, у туалеті ржавая, а в ванні голубая. Куди я знаю, що я туди дитина посажу, і він не покриється якимось. І все це триває цілий місяць, хоча усі рахунки сплачують вчасно. Питну воду купують щодня, на ній же і готують. Нормально помитися неможливо. Ребенка надо, каже, и покупать, и помыть. Он вымазывается, ну, часто очень. Я живу на четвертом этаже, еще плюс муж вату. Вот так вот и носим по три раза в день. Води немає через постійні прориви водогону. Дірки у трубах латають дерев'яними чопами. 36 кілометрів повинні були зроблені за 16-й, за 17-й рік. Но, к сожалению, из-за нефинансирования проекта, государственной экспертизы, этот вопрос задержался практически на 2 года. Если не будут выделены деньги и не будут приняты терміновые действия, у нас не только воды не будет, у нас отопления не будет. Така ж ситуація у сусідньому селищі Гвардійське. Тільки тут ще й з каналізацією проблеми. Нечистотами вже заповнені всі підвали і колодязі. Поступають дзвінки з зони проведення операції об'єднаних сил від офіцерів і прапорщиків з метою, щоб ми тут розібралися з ситуацією. Ми винуждені зараз вишукувати якісь рішення, тому що селищна рада з бюджетом 2 мільйони в рік, вона не спроможна в повному об'ємі обслуговувати. Але люди не хочуть терпіти, кажуть, готові до радикальних дій. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кудінцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.